Застерегти, а не заборонити святкувати Хеллоуін. Саме така мета звернення до краян, кажуть представники Духовної ради Хмельницького. Однокласники під час таких вечірок використовують наркотики, займаються сексом і вбивають своїх однолітків. Робиться девастація цвинтарів, перевертаються хрести, розбиваються плити, витягуються померлі. Це є явні факти, які не витягую з якихось, скажімо, чуток. Це те, що стається так само в нашому місті, і ви можете це почути по статистиці в Україні. Поширюючи цю заяву, ми очікуємо, що люди, які не мають достатньо інформації або сприймаються як невинну забавку, вони, отримавши відповідну інформацію, зреагують і скажуть: «Дякуємо, що ви нас попередили». Чи були у цей день випадки вандалізму або ритуальних забав на кладовищах краю, в обласній поліції не знають. Речник відомства Інна Глега запевнила, що така статистика не ведеться. А місцевий етнограф Олеся Барташук пояснює, нині Хеллоуін – це декоративне свято на рівні із професійними та релігійними. До тієї ж категорії відносить і День закоханих. Каже, прижилися вони через свою яскравість та інакшість. За радянських часів все було під поняттям табу. Тобто те, що чуже, воно не приймалося, воно зразу відкидалося безапеляційно. Після відкриття кордонів інше чуже, воно стало настільки цікаве, а ще як взяти безпосередньо Хеллоуін, гарбузи або маски Джека, вони наскільки яскраві цікаві, що вони просто насамперед звернули до себе увагу своєю яскравістю. А ще, запевняє, Хеллоуін мало чим відрізняється від традицій святкування у християнстві. Ми знаємо дурне весілля, народна традиція, ми знаємо Андріївські вечорниці, де дозволялося робити, або на Меланку, дозволялася поведінка проти того, що в норму. Буденний день, звичайний день, дозволялося перевтілення, антиповедінка дозволялася. Тобто традиції Хеллоуіна наклалися на існуючі в нас традиції. Про те, що в українській традиційній культурі є аналогічні обряди, наголошують і місцеві, і рідновіри, і пропонують більше культивувати власні звичаї. На мою думку, бажано, щоб люди все ж таки пам'ятали свої рідні свята. І в нашій традиції немає такого свята, як Хеллоуін. В нашій традиції є святкування все ж таки осінніх дідів, коли поминають предків, більш так традиційно, коли запалюють свічки. Тим часом у Хмельницькому з'являються оголошення про вечірки та знижки до Дня Хеллоуіна. Щоправда, кав'ярні та розважальні центри поки без хеллоуінської атрибутики. А гарбуз використовують як елемент осіннього декору.